відкрили та не завершили. Міські чиновники на всі біч вихваляються, що завершили ремонт вулиці Лучаківської передчасно. Проте роботи все ще тривають. Окрім цього, місцевих мешканців є чимало скарг щодо проектних рішень. Півтора роки незручностей із диманівцями, пронизливого гуркоту ремонтної техніки і врешті-решт відкрили. Лучаківської запустили автомобільний рух. Ремонт вулиці обійшовся у 6 мільйонів євро. У мерії пишаються, мовляв, завершили раніше обіцяного. Ми поставили для себе ціль, як мінімум до 1 вересня, коли всі повернуться з відпусток, з канікул, чому вулицю відкрили і відновили рух. Ми це зробили навіть раніше, на 2 тижні. Та як з'ясувалося, пишатися нічим, адже вулицю відкрили у напівсирому стані. Досі перекрита трамвайна колія. Її обіцяють завершити до 1 вересня. Ми вже завершуємо цю, як би казати, дорогу на колію, вірніше, на цих шпалах. Залишилося буквально 200 метрів доложити, і ми будемо готові до відкриття трамвайного руху. Окрім цього, немає зебри, дорожньої розмітки, кишень для зупинки громадського транспорту та світлофорів. І як бути пішоходом – невідомо. Та у міських чиновників завжди знайдеться впевнена відповідь. У вересні місяці зробимо все. Зараз треба виконувати правила дорожнього руху. Там чітко написано, як керуватися водію, коли є знаки, коли є розмітка. Таким чином. Є знаки переходу пішоходного. Правила дорожнього руху все прописано. Знаки тимчасові будуть виставлені, по них, як би казати, буде здійснюватися рух, вони повноцінно працюють і проблем не буде. Ці недопрацювання обіцяють виправити до кінця вересня. До решти проблем свої руки простягати не дуже й хочуть. Мовляв, їх то не стосується. До прикладу, у будинку на розі Личаківської Мечникова внаслідок ремонту з'явилися тріщини на стінах та перекриттях. І що ж ви думаєте? Та звісно ж, мешканцям сказали самотужки їх ремонтувати. Закрити ями біля трансформаторних будок по Личаківській 106 чиновники також не поспішають. А виникли вони через те, що дорожники підняли рівень тротуару. Відтак ремонт тут закінчили, а дірки залишили. Під час проєктування не було враховано розміщення трансформаторних від Львівобленерго. Зараз під час кожної зливи вони підтоплюються. Так само підтоплюються перші поверхи і підвали деяких будинків на цій вулиці. І так само дощоприймачі, які там запроєктовані, вони не справляються з потоками води. Ще одне з найгарячіших питань, у якому містяни і чиновники досі не дійшли спільного рішення – висота тротуарів. Адже для людей 36 сантиметрів – це зависоко і незручно. Встановили якісь дивні каскадні тротуари, назвали це пандусами, невідомо чому, хоча пандуси робляться для входів в будівлі та інші перепади рівнів, але не просто посеред вулиці на тротуарах. Так само там зараз є незручності для пішоходів. За чим було піднімати так високо? За чим, ви мені скажіть, хто то робив? Хто проєктував? Мені кажуть, то в Києві. Ну, в Києві добре. Треба прийти на місце, подивитися. Як в народі говорять, як бик стяв. Ну, то верніше, і з тими переходами, то, що поробили, ті скакалки для людей. А незряча людина тут взагалі не пройде. А біля школи таке саме, що вже не можна було чисток посунути, щоб такі ті не робити. Тротуари розриті, можна було продовжити тротуар напряму. Так що я не задоволена, то є гроші мало. Я даром викинув ті гроші з місцевого бюджету. На громадських слуханнях, що відбулись напередодні, місцеві мешканці та активісти вказали і на інші недоліки відремонтованої Личаківської. Незручні бордюри без поручнів, які б відділяли пішохідну частину від трамвайної. Відсутність лежачого поліцейського, який би призупиняв рух автомобілів поблизу школи. Занадто крутий підйом до стадіону «Скіф» та нераціональне розташування дорожніх знаків. Та от лише ці зауваження ніхто не врахував. У мерії щоразу повторюють, проект пройшов держекспертизу. Тому мешканцям годі й сподіватися на вагомі зміни. Оксана Павлишин, Марія Бутинська, Григорій Сюськін, Сергій Хорсун. Правда тут.